Перші місяці я був водієм екіпажу, який доставляв ліки в деокуповані території зі зброєю в руках, але ми не приймали участі у, це називається, контакти в бойових зіткненнях. Просто отримували люлей, якщо долітало, ну, слава Богу, не долітало сильно. З часом я придбав коштом волонтерів, моїх знайомих, мого доброго друга, голови компанії, що займається комп'ютерними іграми, придбав бойовий дрон і навчився на нього. І тепер я пілот ударного дрону, він називається Punisher. Також я зробив благодійний фонд Андрія Хливнюка, який опікується купівлею цих дронів, навчанням екіпажів нових і відправкою цієї техніки екіпажів у діючі бойові частини. І я представник поліцейської, по документам я патрульний поліцейський, це батальйон ТОР. От, ми не виписуємо штрафи, правда, але нічого. От, але Збройні Сили теж отримують, зараз навчається екіпаж однієї з бригад. Перший дрон вже купили коштом небайдужих громадян. Наша мета – 10 екіпажів протягом цієї, там, до кінця року. Побачимо, як це піде. От, завдання дуже прості. Розвідка дає нам цілі, ми ці цілі знешкоджуємо, ось і все.